Сергій Балуцький, єстем спавачем. Поліна Тихук, у Бедгощі мешкам 4 лята. Мам на ім'я Саша, от 8 років працює як кухаш. Єстем Юрій Безпалий, єстем інженером автоматиком, роботиком. Мам на ім'я Маріна, от 4 років єстем рекрутером. Сергій Зінченко, фундація Кшевіння і культури туристики над Джеком. Микола Дядюра, директор артистичний філармонії Поморської. Мам на ім'я Софія, студіює стосунки міжнародові на університеті в Будгощі. Називам ще Ольга Букрієва, є Андрей, єстем косметологом. Мене звуть Дарія, і я професор в Вищій школі господарки в Будгощі. Лілія Захнітко, віце-президент Ставажишення праці Сповечний Будгощі. Не спалим ще ночі, не спалим добре, бо мам чи цурки, які мешкаємо на шудному п'янчі. І дійсно був аларм бомбовий, і вони чекали до відволання попросту на коритаж. Дуже мертвіші у своїх родицях, бо знайдує ще близько Києва. Дуже мертвіші у своїй мамі, бо є зараз сама на Україні. Дійсно дзвонила до мене і сказала, що дуже осіб зглаша до оборони територіальної, щоб бронити свого краю. Цурка зателефонувала мені і сказала, що обудилася з приводу ділення оборони проти літниці, літниця Обок. Так і почала ще рано, 24-го, для нього та війна. Моя мама мовила, що в Запорожжі люди ще зорганізували, з конструкцій металових поспівали, зробили блокади протичонгові, поставили ворки з сміття, кольце. Люди хочуть ще бронити, броню мост, тами, бо як падне тама, то в кілька годин затопить ціле місто. Будуємо ще більше мости співпраці. Дякуємо вам, бідгощані, полаці, за таке вспаняє вспарчі, яке нам даєте в тих трудних часах війни. В тій моменті кожен з нас мусить помислити, як може помочь в тій ситуації в Україні. Це джені «Бидго солідарні помоги Україні». Збираємо важні речі і віддаємо крев. Мілишми тяжкі часи. Був Донбас. Була помаранчева революція, був Майдан. Їздилишми разом з мужем і з малютким дітком на Майдані і помагалишми. Але зараз часи ще змінили. Єстешми думні з України і тішимося, що можемо помагати. Вже декілька днів ми мешкаємо в будинку за містом і навколо нас бомблять постійно. І при цьому ми майже не маємо їжі, а своїх рідних не можемо забрати і вивезти з міста Києва. Бомблять навіть пологовий будинок. Допоможіть нам, будь ласка. Дорогі народи українські, дякуємо вам, жебронічі нашої вольності. Дякуємо!